Окей, як ви вже знаєте, мене звати Андрій. Я навчаюся в МФТІ, в Київському відділенні Московського фізтеху, хто не знає, на 6-му курсі. І я цікавлюся темою космосу ще з дитинства. Сьогодні я вам збираюся розповісти про деякі приватні корпорації, деякі державні корпорації, які займаються, ну чи державні агентства, точніше, які займаються дослідженнями космосу. І мета моєї розповіді – це зацікавити вас в дослідженнях космосу. Перша корпорація приватна, про яку хочу розповісти, це SpaceX. Ця компанія мене особисто надихає. Це ракета. Ця приватна компанія була заснована Елоном Маском. Він один з співзасновників платіжної системи PayPal, яка в усьому світі використовується для електронних платежів, тобто він досить багатий чувак. І мета компанії, яка ним, власне, задекларована, це доставити 1 мільйон колоністів на Марсі до кінця цього століття. Ну, це досить амбітна мета, але почекайте, поки я вам розкажу свою. SpaceX, що тут зображено, це чисто художник, так собі уявляє. 4 етапи тераформування Марсу. Тераформування – це створення умов життя на Марсі, які схожі на Землі. Тобто, можна сказати, колонізація Марсу земними видами живих істот. І це просто класна фотка з їхнього твіттера, що теж свідчить про їхні амбіції. Ну, не будемо говорити якимись абстрактними речами, будемо говорити про що вони реально зробили, що вони побудували до цього часу. Це їхня ракета Falcon 1 і їхня ракета Falcon 9. Що таке, власне, ракети? Це просто засіб для того, щоб доставити якийсь комерційний вантаж, що знаходиться в цьому відсіку, на орбіту. Це може бути якийсь супутник зв'язку, наприклад, за який корпорації заплатять гроші за його доставку. Так. Також Dragon Spacecraft – це космічний корабель, який повністю віддрукований на 3D-принтері, тобто всі частини віддруковані на якомусь з 3D-принтерів. І він займається доставкою продовольства на Міжнародну космічну станцію. Міжнародна космічна станція – це дослідницька лабораторія, яка знаходиться на низькій орбіті Землі, це приблизно 400 кілометрів над поверхнею Землі. Займається різними науковими дослідженнями. Також я просто хотів показати кілька фоточок з того, що вони побудували в Землі за час свого існування, для того, щоб проникнутись в велич індастріала. Це вид з висоти польоту дрона на їхній завод «Екс». Там поряд близько Тесла. Стежу на його компанії. Оце просто якісь великі машини. Вони благовіння визивають. Це те, що вони вже побудували. Перейдемо до їхніх планів. Що ж вони планують далі робити? Це Dragon. Друга версія – це пілотований космічний корабель, який один з тих кораблів, які збираються замінити єдиний на даний момент засіб доставки космонавтів на Міжнародну космічну станцію – це корабель Роскосмосу «Союз». Це досить вигідно в сучасних політичних умовах залежати від Росії, тому Ілон Маск пришвидшує розробку цього пілотованого космічного корабля. Falcon Heavy – це ракета, яка може виводити ще більше вантажу на орбіту. Досить суттєвий вантаж на орбіти як місячну, так і марсіанську. Вона може, наприклад, 10 тонн вивезти на орбіту Марсу. Ну і третя – це якщо ви впізнали кадри з фільму «Марсіанин». Це марсіанський колоніальний транспортник, насправді він буде виглядати зовсім по-іншому. Це просто, щоб була якась уява про те, що це величезний проєкт, дуже важкий, дуже технічно складний. Зараз розробляються космічні двигуни в компанії SpaceX для цього корабля. Це нове покоління двигунів, називається Raptor. І що хочеться ще про це зазначити, що цей корабель буде вміщувати 100 людей на борту, які проєктуються. І щодо подорожей на Марс. Є вікно у 2 роки, коли Марс знаходиться найближче до Землі. Тобто треба ще розраховувати на те, що він буде літати з певною періодичністю. Як це проілюстровано в моєму фільмі. Тобто це не завжди можна буде так вигідно літати. Це теж треба розрахувати. Коротше, це складний проєкт.
І ну, мене мотивує до розвитку як компанія, так і її засновник. І я хочу привести цитату засновника, його портрет. Завжди думайте про те, як ви можете робити речі краще, і задавайте собі питання. Ілон Маск. Друга компанія, про яку хочу поговорити, це Bigelow Aerospace. Це теж приватна компанія, яка заснована дуже багатим чуваком. Робертом Bigelow, він власник мережі готелів, яка в Америці існує. І він вклав цю компанію в своїй кишені на даний момент $500 мільйонів. І ця компанія, вона направлена на створення готелів на місяці. Ну, чувак такий по готелям більше. Що вони роблять, що вони зробили? Вони побудували деякі надувні модулі на землі для того, щоб протестувати свої певні концепції інженерні. А також деякі з цих модулів Genesis 1.2 вони відправили на орбіту у 2006 та 2007 році відповідно за допомогою українських ракет-носіїв класу Дніпро. Це досить круто. Ну, ці станції функціонували і ну, покази від приладів зчитувалися. Тобто це були такі тестові варіанти, ще не призначені для того, щоб люди в них жили. Але, ну, в принципі, аналогічні модулі будуть використовуватися для того, щоб побудувати в перспективі приватну космічну станцію на низькій орбіті. Також, що вони вже побудували, це на замовлення НАСА вони виробили модуль, який буде введено в експлуатацію у 2016 році на Міжнародній космічній станції. Це замовлення коштувало $17 мільйонів. Що вони планують робити? Ну, це, як я вже казав, власну космічну станцію, на якій будуть, на яка буде орендуватися, ну, тобто здаватись в оренду. Місце на ній для досліджень урядам різних країн. Наприклад, на даний момент вже заключено контракти з 7 урядами різних країн на те, щоб проводити наукові дослідження на цій майбутній станції. Також на доставку цих модулів, які будуть надуватися в космосі, це надувні модулі, крута технологія, заключені контракти з компанією SpaceX, оскільки на даний момент вона більш фінансово вигідна в плані доставки модулів на орбіту, ніж будь-які аналоги, в тому числі наші. Оце просто концепція багатоповерхового такого готелю. Як вони її уявляють собі на даний момент. Це ближче, щоб можна було подивитися. А це ну, макет такого поселення, як вони бачать, готельне поселення на Марсі або на Місяці, яке можна буде будувати. Це батареї, да? Так. Да, да. І це Bigelow Aerospace. Але не всі компанії настільки успішні, як компанії Bigelow та SpaceX. Є така компанія, як Shackleton Energy, і у неї ну, були дуже класні плани. Вони збиралися з місяця видобувати лід. Як ми знаємо, у поверхні місяця є лід. Недавно, ну, відносно винайшли. Потім перетворювати його в ракетне паливо за допомогою електролізу, тобто водень, кисень, і доставляти на низьку орбіту. Ну, це класні плани, але їхній прогрес, вони не жодних своїх, які вони самі собі поставили дедлайни, вони не вклалися. Вони ніяких апдейтів не надали, ніякої інформації для преси по тому, що вони роблять, чого вони досягли, і вони не отримали ніякого фінансування, на жаль. Також дві цікаві компанії, про які хочеться поговорити, це Planetary Resources і Deep Space Industries. У цих компаній ну, дещо схожий фінансовий план чи модель, як вони будуть розвиватися і монетизувати свої дослідження космосу. Їхні плани – це спочатку от для Planetary Resources саме, вони хочуть випустити мережу з малих телескопів, близько 70 штук на орбіту Землі, для того, щоб шукати астероїди. Шукати астероїди, з яких вони можуть видобути щось корисне, щось цікаве. Як ви вважаєте, ну тут, мабуть, багато людей, які вже знають відповідь на це питання. Що може бути цікавим на астероїдах от для нас, для землян? Що може бути корисним таким, щоб його можна було полетіти і видобути? Ну, можливо, якийсь метал, правильно?
Газ? Нефть. Кажется, это информация о возникновении Вселенной. На астероидах может быть нужна информация. Нет, астероид может что-то узнать. Интересная версия. Я ожидал, честно. Драгоценный металл, на самом деле, платина в том числе и другие. Оно не стоит тех денег, которые потрачены. Ну хорошо, окей. Те, що планується, ну от є два напрями, які такі більш-менш пророблені, принаймні теоретично. Це перша вода, як вже казали, воду можна перетворити з гормовою пролізу на ракетне паливо. І з астероїда такого, який має діаметр 500 метрів, можна видобути достатньо води для того, щоб ракетним паливом забезпечити всі ракети, які коли-небудь злітали з поверхні Землі. І це досить круто. З аналогічним астероїдом теж діаметром 500 метрів, який багатий на платину, можна отримати достатньо платини, ну, платини більше, ніж коли-небудь виробляли на Землі. І за допомогою деяких властивостей цього металу, про які я не буду вдаватись зараз, можемо його використовувати в електроніці, як ну, більш якісний метал, скажімо, в... Ну там про півпровідники вже була лекція. Коротше, це може змінити наш ну, енергетичний ринок, в принципі, здешевити знов таки чи змінити, в принципі, як ми зберігаємо електрику, зменшити деякі, зменшити ціну електроніки і обвалити ринок платом. Ну, це, в принципі, їхні плани. І на цьому завершується. Ну, дослідження чи огляд приватних корпорацій починається огляд державних агентств. Європейське космічне агентство – це наднаціональне чи вже мультинаціональне агентство з дослідження космосу, яке має певні досягнення, про які можна говорити, що це круто. Наприклад, оця красуня. Це Міжнародна космічна станція. По-моєму, шикарно просто виглядає. Але це не їхнє досягнення. Ну, вони не одні це побудували. Це вони побудували в кооперації з японським космічним агентством НАСА та Роскосмосом. Також дослідження Титану. Титан – це найбільший супутник Сатурна, на якому, ну, що цікаво, що є атмосфера, моря, океани і озера. Ну, але вони з металом. Третє – це місія Розетта та Філе, як правильно назву ставити. Да, оцього модуля наземного, який повинен був досліджувати ну, саме з поверхні комети, чи певні зразки ґрунту та матеріали відправляти. Це дуже складна місія. Там було, по-моєму, 6 чи 7 гравітаційних маневрів, які впродовж 10 років відбувалися. Ну, для того, щоб цей орбітальний зонд з Землі вийшов на таку траєкторію, щоб наздогнати комету, яка летить на величезній швидкості, обертається оце в своєму польоті, прийнятися з нею, опустити успішно цей наземний модуль. Ну і в ЗМІ ви могли чути, що отримав ну, широкий розголос, отримала ця місія, але чомусь через те, що сорочка, в яку був одягнений коментатор, мали якісь малюнки жінок з наукової фантастики. Ну, я вважаю, що це не саме круте, що було в цій місії. І дивно, що люди так презентували. Третє – це четвертий Марс Експрес. Це місія, яка складалася з двох частин, теж з орбітального зонда та з наземного модуля. Орбітальний зонд досі літає і досліджує Марс, а наземний модуль мав 5 пелюсток, які ну, були сонячними батареями по своїй суті, і з них розкрилися тільки 2. І через це ну, він не запрацював. На жаль, наземний модуль просто 60 мільйонів в трубу. Жалко. А ну, оцей орбітальний зонд, він працює, продовжує наукову місію. Хочеться кілька слів сказати, що таке наукова місія, чим, якими інструментами ще не досліджують, що вони можуть робити. Ну, це якісь спектрометри, альтиметри, також камери, радіоприймачі. Ну, також цей зонд має жорсткі диски та автоматизовані передавачі сигналів. Ну, тобто передаються дані, які акумульовані на цих жорстких дисках, таким чином, щоб інформація могла досягнути Землі, щоб вчені могли ну, якось її використати в подальших дослідженнях.
це їхні досягнення, плани. Ну, спочатку нецікава така штука, як дослідження гравітаційних хвиль, це теоретична фізика, це щось таке взагалі мало зрозуміле. Не будемо на цьому зупинятися. Оця штука прикольна. Вони планують все-таки, щоб у них пелюстки розкрилися, і щоб вони нормально могли досліджувати Марс, Європейське космічне агентство, ну, щоб мало свого наземного ровера на Марсі. І також в плани входить їхня спільна місія з НАСА по відхиленню напряму астероїда. Але про неї трошки пізніше. Я зупинюся. Китайська космічна програма. Китайська космічна програма досить специфічна. Ну, по-перше, китайцям заборонено співпрацювати з Європейським космічним агентством і з НАСА. І існують навіть закони там підписані, що китайцям не можна заходити на територію, там щось таке. Через те, що вони використовують ці технології як технології подвійного призначення. Ну, не прикольно, міжконтинентальні балістичні ракети, ну, співпраці нема. Але з іншого боку це круто. Через те, що в їхніх досягненнях це власна орбітальна станція, яка одна з двох на даний момент, що знаходяться на орбіті функціональні і приймають астронавтів. Ну, на довгі строки, скажімо. Також до їхніх досягнень можна віднести вдалу місію на місяць з цим наземним зондом, а також вони відповідальні за приблизно 90% сміття, що знаходиться на низькій орбіті, через те, що вони люблять свої ці супутники з Землі нищити ракетами. Ну, є такі вони. Що в планах власне місії китайської, це дослідження місяця, це пілотована місія на місяці. Також в їх плани входить власна орбітальна станція, ну це не дуже новинно, що нічого. І найбільше побудувати антенну, радіоантенну для дослідження аналізу глибокого космосу, тобто наземним дослідженням також займаються. Ну і звісно ж Марс. Він приваблює всіх. Індійська космічна програма. Ну, вам смішно, але Індія приєдналася до клубу, нещодавно престижного клубу країн, які займаються космічними дослідженнями. І вже встигла досягти певних успіхів на цьому, ну, в цьому плані. Місія індійська Чандраян-1 це... Окей. Це орбітальний зонд, який полетів до місяця. І насправді саме завдяки йому ми знаємо, що на місяці є лід у складі ґрунту місячного. Ну, але насправді це не настільки круті самі індуси, що виготовили такі засоби для дослідження. Там були засоби для дослідження саме з НАСА і Європейського космічного агентства на борту цього зонда. Він просто туди долетів. Ну, але успішно долетів. Окей, Манглаян — це орбітальний зонд, який займається дослідженням Марсу на даний момент. Він успішно прилетів туди, і тому Індія – це єдина країна, якій це вдалося зробити з першого разу. Тобто відправити зонд на місяць для орбітальних досліджень, і щоб він не відхилився якось по траєкторії чи не зламався в польоті, то він зараз успішно функціонує на орбіті. Також хочеться для біологів, тут є біологи взагалі, хтось цікавиться біологією. Окей, кілька людей. От, наприклад, ну, от, астробіологія, за Індією є кілька відкриттів в плані астробіології. Вони винайшли три види бактерій, які знаходяться на висоті від 20 до 40 кілометрів над поверхнею Землі. Вони не зустрічаються ніде ну, нижче в Землі, ні під землею. І вони стійкі до ультрафіолетового випромінювання. В їхні плани входить місія Чандраян-2 на місяць уже з наземним зондом, який буде займатися дослідженням. Ну а також Індія взагалі не сильно афішує свої плани, але пропонує кооперацію з іншими в плані дослідження космосу. Ну тобто такі чуваки, які аутсорсинг. Майдуси це вміють. Японське космічне агентство. Воно теж досить прикольне, у них є цікаві досягнення, наприклад, місія з поверненням ґрунту астероїда. Тобто вони сіли на якийсь астероїд, видобули зразок ґрунту, потім успішно відвезли його на Землю і для аналізу. Ну, це досить класне досягнення, бо воно технічно складне.
Також сонячне вітрило – це технологія для космічних двигунів, для двигунів в космосі, для далекого дослідження саме. Ну, тобто, це не та технологія, яку ми будемо використовувати там на пілотованих човнах, але для того, щоб якийсь зонд відправити в там дальні околи нашої системи сонячної, це дуже перспективна технологія. Ну, і також місія з орбітальним зондом на місяць, у них є своя. В планах Японського космічного агентства це зробити наземний модуль для дослідження місяця, а також зробити більшу місію з видобутком ґрунту в астероїді і поверненням ґрунту, але з більш глибоким бурінням для того, щоб добратися до цієї структури, яка в глибині астероїду лежить. Ну і звісно ж НАСА. НАСА ми швидко пропрацюємо, бо про їхні досягнення всі знають. Це найбільш відоме космічне агентство, яке має найбільше здобутків, в принципі, і найбільш розпіарене. Про нього стільки фільмів знімали і все таке. Ну от, дивіться, вони вміють продавати. Класна фотка, шатл. Це, така штука, яка... космічний корабель, який возив, портав космонавтів на Міжнародну космічну станцію, назад. Потім займався тим, що виводив супутники на орбіту, ремонтом супутників і таке. Їхня місячна місія, перша, по-моєму, тут перша на Землі, чи друга. А всього їх було 6. Безліч, я не знаю, існує доказів там різних, причому космічних агентств, тому що дійсно там американці щось залишили. І фотографії, в принципі, це доволі. Якщо хтось там думає, а чого цей прапор там розвивається, якщо немає атмосфери, це пояснено насправді, там фотонний вітер і там дуже багато ніякого. Ну і там, тому що атмосфери немає, він буде продовжувати розвиватися, тому що у нас атмосфера гасить, і це полювання тут не проще. Перейдемо далі. Це місія Voyager. Я її не встиг змінити. Тут можна побачити золотий диск, а тут можна побачити якісь засоби зв'язку, антенни, допустимо. І цей золотий диск цікавий тим, що на ньому міститься інформація про те, про наукові прилади, інформація про анатомію, структуру ДНК людей, сцени з життя, звуки та інше, що може бути корисним при підготовці нападу на планету Земля. І ця штука є найвіддаленішим об'єктом, який створений людиною, який далі за всіх відлетів від планети Земля. Також цікавою є місія New Horizons, які дали нам круті фоточки Плутона і пролетіли досить, за 10 років, по-моєму? Так, 10 років. Ця місія подолала відстань, як 30 відстаней від Землі до Сонця. Також Curiosity та Opportunity – це два нині діючі зонди для наземного дослідження Марсу, які проводять дослідження відповідні біологічні, геологічні та геохімічні, а також вивчення радіації на поверхні Марсу. Телескоп Хаббл, завдяки якому ми маємо багато класних фоточок глибокого космосу. Він няшний. Він був виведений на орбіту за допомогою якраз Space Shuttle. Ну і місія SETI – це пошук позаземних цивілізацій. Досить довго цим займалися вчені, аналізували все, і на щастя, нічого не знайшли. Чи не на щастя, може хтось по-іншому буде. Окей, не будемо це коментувати, залишимо питання. Це не повний список досягнень, ще Міжнародна космічна станція, є спільні проекти, гранти НАСА, інші компанії. В планах НАСА на найближчий час що є? Місія з зміни курсу астероїда. Тобто, всі, мабуть, бачили. Хто бачив фільм «Армагеддон»? Це досить багато людей бачили, так. Тобто, це щось таке великий астероїд летить на Землю, і все живе може зникнути, якщо людство щось не зробить для того, щоб його зупинити. Оскільки такий сценарій є, в принципі, ймовірним, то НАСА зараз займається тим, починає займатися тим, що як же це уникнути, як це можливо змінити. Зараз їхня місія спільна з Європейським космічним агентством полягає в тому, що
один з зондів підлетить до астероїда, буде все знімати на відео. А другий просто вмажеться в цей астероїд на всій швидкості. І це таке прикольно, так? Насправді... Насправді, вчених цікавить прослідкувати зміну траєкторії астероїда, яка відбудеться в результаті цього. Ну, а потім думати, може якось інакше впливати на астероїд, захопити його. Ну, це пілотована місія на Марс, я взяв спеціально кадр з фільму «Марсіанин». Це досить амбітний план, який планується реалізувати до 2030 року. Ну, технічно це просто жесть. Я не знаю, як це можливо. Можна спросити, а вот эта вот місія Марс 2019, що це таке? Там як людей готують із всіх стран? Марс-1. Это вот это є Марс 2019? Ну, я спочатку так подивився, наче прикольно, там стартапчик, але я подивився, що там немає якихось професійних інженерів, це мене трошки так скептично до цього ставитися. Він уже загнувся. А потім, ну, там щось було багато публісіті, один з чуваків, якого інтерв'ю проводили, просто казав, що проводиться відбір на основі того, скільки грошей від інтерв'ю віддасть той чи інший кандидат з ним. І це така якась схема монетизації, ну, досить дивна для такого проєкту. Ну, його вигнали з цього проєкту після того, як він це сказав. Тобто, ну, там був скандал. Ну, коротше, ну, я не вважаю, що це якісь люди, які мають серйозні наміри, чи уявляють принаймні технічну складність аналогічної місії. Тобто, на жаль. Ну, я вважаю, що якби їм навіть це вдалося зробити, то там відео на YouTube, як люди там вбивають одне одного на Марсі в цих маленьких комірках, там через кілька днів. Було б не дуже прикольно і не дуже сприяло популяризації космосу. Я не думаю, що у них продумана ні стратегія того, як це здійснити реально. Космічний телескоп Веба — це телескоп, що збирається НАСА запустити через рік-два на зміну Хабблу. Він зроблений з використанням інноваційної технології лінз у цих, ну, таким методом дзеркал. І він матиме роздільну здатність від 10 до 100 разів більше, ніж зараз має Хаббл. Тобто ми будемо ще класніші картинки отримати. Яким-то образом ви стоїте на його. Удивительно. Да-да-да-да-да. Це не спорта. Завпадіння? Ні, думаю. Та інші місії, такі як, наприклад, Down Ceres, це місія на Цереру, по-моєму, називається російською. Ну, це одна з маленьких планет в кільці астероїдів, що знаходиться між Марсом та Юпітером. І також Оріон — це пілотований корабель, який розробляється зараз НАСА і, ну, матиме змогу доставляти астронавтів на Міжнародну космічну станцію, ну, або на місяць Марс. Ну, я не міг не втриматись, щоб не показати. Це, по-моєму, Карина Небюла. Просто красива фоточка з Хаббла. Щоб не просто так казати, що от Хаббл багато красивих фоточок подарував. Щоб показати. Ну і що ми можемо зробити? Ну, серйозно. Тобто, ми можемо, коротше, так збиратися і щось презентацію не одному розказувати, як інші досліджують. Це прикольно, круто. Ну, дивитись там фільми якісь, ну, а що ще? Ну, я от, наприклад, там ентузіаст космосу, що можна зробити? Ну, я погуглив і знайшов, що у НАСА є більше 100 грантів, які спрямовані, ну, на різні аспекти, різні технології в плані дослідження космосу. Ну, і, в принципі, вони відкриті, і за них можна поборотися. Тобто, цікаві теми, які я для себе виділив, ви можете побачити, наприклад, Computational Modeling Algorithms and Cyber Infrastructure. Це, ну, в принципі, така жорстка тема, алгоритми, кіберінфраструктура, можливо, роботи. Я пропоную приєднатися до мене, у мене вже є кілька послідовників нашої команди, всіх, і намагатися взяти грант НАСАвський, ну, десь, по-моєму, 15 тисяч доларів цей грант. Зараз напрям, який я розглядаю в першу чергу, це робототехніка, штучний інтелект. Тобто нам потрібні програмісти, які шарять алгоритми, чи там, я не знаю, C++ програмісти. Також потрібні люди, які вміють щось руками збирати, тобто інженери, якісь електронщики в такому плані. Ну, ще взагалі, я вважаю, що людина, якщо вона на ентузіазмі, вона може будь-чому навчитися, тобто
будь-кого, хто це зацікавило, ну, знайдеться робота. Це на правах реклами, я всіх запрошую. У мене є що, місце десь посидіти, там Wi-Fi, з ноутбуками приходити, все гуглити, разом їсти піцу, піца безкоштовна за мій рахунок. Ну, подаривайся. Подайте, я вже готов. Всі прийдуть. У мене такий план щодо цього, я взагалі такий ентузіаст цього, я хочу добитись того, щоб людство колонізувало, ну, сонячну систему, потім галактику, все, що можна. Це як хвороба, яка так розповсюджується, просто життя — це вірус, може хтось мати це. Ну, тобто, ну от, роботи. Роботи, я думаю, це те, що ми будемо починати. І також, я думаю, що все вийде, що все буде гаразд. На правах реклами. Також, якщо є авіаційні якісь інженери, яким цікаво цю штуку збирати, є ще один стартап, який цим займається. І ми приєднуйтесь до нас, буде круто. Хто зацікавився, підходьте до мене.